водить. Там не маленький, вони всього 2 тумани. Ти каталася? Ні, я не каталася. Кожен вівторок і кожен четвер ми приносимо літературу в парк для того, щоб нас молоді мамочки і дітки тут привели свій досуг. Тобто, щоб почитали література дитяча, ми представляємо літературу по в'язанню, по кулінарії. Тобто, якщо в них є вільний час, вони можуть присісти на лавочку і почитати літературу.